Здравствуйте, Аида. Здравствуйте. Что вы нам споете? Гагарину, Полину Гагарину. А какая вещь? Колыбельная. Да, колыбельная. Одразу двоє суддів запідозрили Аїду у використанні фонограми. Ви можете нас подивувати будь-якою піснею акапелло? Ні, ету ж, ні? Ету ж? Ету ж, ету ж. Ету ж тільки акапелло. Продовжайте піти. Аїда готова заспівати. От тільки що зараз почують наші судді. Разгони ты тоску во мне неспокойно, у меня в душе. Попроси у облаков подарить нам белый.